Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 червня. Сьогодні у випуску. Не ямковий, а капітальний. Сумщина отримала рекордні 457 мільйонів гривень на ремонт доріг. Грабіжник на колесах. У Сумах поліція затримала чоловіка, який зривав золоті прикраси жінок і тікав на велосипеді. Рятівна кров. Яскравими флешмобами і масштабними акціями відзначили День донора у Сумах. Не ямковий, а капітальний. Сумська область отримала від держави рекордні 457,5 мільйонів гривень на ремонт доріг. Роботи тривають по всій території регіону. Лише у Сумському районі капітально відремонтують 8 об'єктів. Детальніше далі. 1600 метрів якісного асфальтового покриття. У центрі Хотіні Сумського району триває ремонт вулиці Соборної. На даній ділянці буде влаштовано два шари з асфальтобетону, гарячі асфальтобетонної суміші. Нижній шар вирівнюючий, середня товщина 10 см, верхній шар товщина 5 см. Гарантійний термін 10 років даної дороги. Місцеві, які не пам'ятають ремонту доріг із 70-х років, коли трасу будували, не приховують радості. У мене своя машина неоднократно, я сам її ремонтував також, тому що тут і люди у нас бували, ще й колеса губили. Але зараз ми бачимо, що такого слою асфальту ми ніколи не бачили. Я не думав ніколи, що таке щось буде. Понад 10 тисяч квадратних метрів дороги укладають 15 працівників підрядної організації. На місці працює 10 одиниць спеціальної техніки. Це центральна дорога, це дорога, по якій їздять і ходять люди до всіх закладів, основних закладів. Наш ліцей, сільська рада, дитячий садочок, школа, тобто і найбільша кількість, багатоповерхові дому, найбільша кількість людей знаходиться тут. Але дорога із 73-го року фактично не ремонтувалася. До фінансування ремонту долучився і місцевий бюджет. Коштом громади встановлюють бордюри, роблять розмітку та монтують лежачих поліцейських. За всю історію нашої незалежності ніхто не уділяв внимання місцевим дорогам. Ну, зараз передали їх на баланс області, тому ви бачите нашу роботу. Звісно, всю ми одразу не переділяємо, але у нас є хоча б можливість виділяти гроші на місцеві дороги. Посмотрите, якого якості вони роблять. Я лично за цим контролюю, смотрю, для того, щоб робили все по технології, вместе з начальником дорожнього управління, з Романюком ми тут. Цьогоріч на ремонт доріг місцевого значення виділена рекордна сума коштів, розповідає керівник обласного управління інфраструктури. 457,5 мільйонів гривень спрямував Державний дорожній фонд. Ще 40 виділять місцеві бюджети і підприємства. Це кошти Державного дорожнього фонду, який почав працювати з 1.01.2018 року. На цю дорогу, на цей об'єкт передбачено коштів в сумі 10 мільйонів гривень. Будуть виконані відповідні роботи з відповідною якістю. Крім цього, хочу сказати, що взагалі на поточний середній ремонт автомобільних доріг загального користування місцевого значення в області виділено коштів в сумі 230 мільйонів гривень. Ці кошти розподілені практично по всім районам Сумської області, і в кожному районі виконуються приблизно такі роботи. Якщо у 2017-му на дорожні роботи по всій області виділили 50 мільйонів, то цьогоріч 82 мільйони витратять лише на Сумський район. Під'їзд до села Безрик – це вже зроблена дорога. Дорога зроблена по селу Токарі. Дорога зроблена, один із об'єктів зроблений вже по Хатіні. Це другий об'єкт по Хатіні. Крім цього, по Сумському району будуть зроблені роботи по автодорогам Стецьківка-Терешківка, Головашівка-Новосуханівка, низи Верхня Сироватка. І взагалі 8 об'єктів по Сумському району на загальну суму більше 42 мільйонів гривень. Це кошти тільки Державного дорожнього фонду. Державний дорожній фонд наповнюють із акцизного збору на пальне, митних платежів та штрафів, що автомобілісти сплачують за перевищення габаритних та вагових вимог. Цьогоріч на ремонт доріг місцевого значення із фонду виділили 50% коштів. У 2019-му фінансування зросте ще на чверть, а у 2020-му складе усі 100%. Тетяна Мастіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. З
1 травня почав діяти новий порядок призначення житлових субсидій. Тепер є три причини для того, щоб залишитись без знижки на комунальні послуги. Покупка на суму від 50 тисяч гривень, борги або помилка в декларації про доходи. Внаслідок такого перегляду, говорять юристи, без субсидій можуть залишитись 20% сімей, серед яких одинокі матері з дітьми. Державна допомога на оплату житлово-комунальних послуг – вагома підтримка для людей. Проте новий порядок призначення субсидій поставив під сумнів можливість її отримання одиноким матерям з малолітніми дітьми. Луїза проживає з трирічною дитиною у двокімнатній квартирі. Тепер, аби отримати державну допомогу, їй слід надати до департаменту соцзахисту довідку про доходи колишнього чоловіка. У мене була субсидія, і на даний момент я ще є малозабезпеченою. Но когда нас сказали переоформлять, я туда поехала в горисполком, Харьковская, 35, мне сказали, что мне надо предоставлять справку о доходах бывшего мужа. Я официально в разводе. То есть, если он не работает, то значит мне субсидия не положена. Ну, у меня вопрос, каким образом тогда мы будем с ребенком проживать, то есть питаться и все такое. Вот. Правозахисник Олександр Соколов, до якого з таким питанням звернулося декілька десятків сумчанок, вважає, що у місцевому відділі соцзахисту невірно трактують порядок нарахування субсидій. За новими вимогами слід враховувати доходи всіх членів сім'ї, в тому числі тих, які проживають окремо. Та, говорить правник, посадовці вважають колишнє подружжя членами однієї родини. Мовляв, є роз'яснення Мінсоцполітики, але повідомляти про нього людям не поспішають, чекають оригіналу документа. У мене таке складається опасіння і впечатлення, що умисно затягується направлення цих оригіналів на міста. С какой целью? В лучшем случае это делается с затяжкой, чтобы люди не успели оформить с начала неотопительного сезона субсидию. А в худшем, возможно, эти разъяснения пришлют, может, еще осенью, чтобы люди вообще, в принципе, на весь неотопительный сезон не смогли оформить субсидию. Ну, где, знаете, вообще мораль? Как вообще правительство думает, что одинокая мать, которая содержит самостоятельно ребенка, будет оплачивать коммунальные услуги, будет оплачивать питание, одежду, подготовку вообще к школе. Ну, это говорит только о том, что власть на сегодняшний день не способна выполнять те гарантии, которые она декларирует перед незащищенными слоями населения. Тому Олександр Соколов підготував адвокатський запит та спрямував його до Мінсоцполітики, аби там надали завірену копію документу. Роз'яснення з підписом та печаткою передадуть до місцевого департаменту соцзахисту. Після цього, сподівається Олександр Соколов, питання будуть зняті. А одинока мати для отримання субсидії повинна бути надати лише документ, що підтверджує проживання з нею дитини. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Грабіжник на велосипеді. У Сумах поліція затримала 34-річного місцевого жителя, який щонайменше 7 разів зривав золоті прикраси жінок. Одна з потерпілих негайно зателефонувала 102, і патрульні затримали нападника з його залізним спільником гарячим слідом. Я йшла по труду в сторону второго училища і почувствовала ззаді, як хто мене тут по шиї, ну, царапает. Я повернулась, смотрю, ну, на велосипеде мужчина. Я поняла, что он хочет сорвать цепочку, и схватила так за цепочку. Схватила за цепочку, и он тогда отсюда руку за крестик, сорвал крестик и уехал. Жінка не розгубилась і одразу зателефонувала 102. За кілька хвилин патрульні вже шукали нападника. Через 15 хвилин приблизно особу, схожу за прикметами, було зупинено на вулиці Холодногірська. Він рухався на велосипеді в бік Лужка. При поверхневій перевірці громадянин вів себе досить адекватно, спокійно, але наша підозра підтвердилася все ж таки, і ми побачили, що він намагався щось приховати. При більш детальній поверхневій перевірці було виявлено золотий хрестик без ланцюжка, який він намагався сховати. Затриманий своєї вини не визнав, мовляв, хрестик бачить вперше. Їхав домой. Откуда? Їздив к товаришу. Ну, не було його вдома, їхав домой. Ну, остановили, задержали. Подозрення в кражі. По орієнтировці підхожу. У поліції встановили, це не перший подібний злочин сумчанина. Ним виявився раніше судимий, наркозалежна особа.
на даний час встановлено 7 епізодів його злочинної діяльності, проводяться слідчі дії. За даним фактом, сьогодні відкрито 2 кримінальних провадження за частиною 1 статті 186, тобто відкрите заволодіння, грабіж. І на даний час також дана особа перевіряється на скоєння аналогічних злочинів, які були декілька днями раніше. Якщо вину грабіжника-велосипедиста доведуть, йому загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі. За матеріалами обласного управління Нацполіції – АТІВІ. Читали вірші, співали запальних пісень, писали картини і вручали нагороди. Яскравими флешмобами і масштабними акціями відзначили День донора в обласному центрі служби крові. Туди на донацію завітали і перші особи міста та області. На затишному і ошатному подвір'ї Центру служби крові свою діяльність розгорнула зразкова студія «Світ фарб». Її вихованці за допомогою художніх засобів прагнуть передати своє ставлення до донорства. Я намалювала двох людей. Одна жінка, яка потребує крові, а інший чоловік, який може їй це дати. Кожна людина може врятувати життя другої людини, тільки здавши кров. Якщо на вулиці малюють, то всередині читають вірші. Мова – кров нації. Під такою назвою проходить віршований флешмоб. Бориса Олійника декламує Дмитро Будянський. Багата моя Січ була не п'яним скопом, могутніми синами. І коли панічно борсалась перед врагом Європа, я вислав їх на смерть, щоб ми і вижили. Заради життя і порятунку жителів Сумщини Центр служби крові постійно влаштовує донорські благодійні акції, виставки робіт онкохворих дітей, конкурси для студентів. На черзі – масштабний проєкт, який реалізовуватимуть спільно з освітянами. В професійно-технічних навчальних закладах цей проєкт. Ми плануємо цей проєкт з керівниками органів управління освітою і плануємо з дітьми приводити їх на екскурсію. Ну, діти кров не можуть здавати, але навчити їх бути донорами, щоб вони передали цю інформацію, як це корисно для батьків, то ми цей проєкт починаємо. Донорство називають щоденним подвигом. Тих, хто прагне допомогти ближньому, у Сумах чимало. Не виняток і святковий день. Я бачу зараз поліцейських, я бачу зараз військових, я бачу зараз працівників Сумської міської ради. Мені дуже приємно бачити тут друзів, знайомих, і я думаю, це правильно. Наше місто є донорською столицею. Ми маємо сьогодні 190 донацій на 1000 населення, і це є найвищим показником в світі. Здати кров власним прикладом мотивує сумський міський голова, а також родина Клочків. Губернатор разом із дружиною не вперше виступають донорами. Дійсно, тут нічого нема страшного або якогось надзвичайного, але умови дуже комфортні, як ви бачите. Сумський обласний центр служби крові – єдиний в Україні, чия робота відповідає міжнародному сертифікату якості. А це – гарантія найвищого рівня безпеки і якості компонентів крові. Дуже приємно, що в Сумах є такий сучасний центр крові, є сучасне обладнання, де правильно організований процес донорства. І ті цифри, які ми маємо, офіційні цифри, свідчать про те, що сумчани відповідально ставляться до донорства. Тому що вже 4 тисячі мешканців Сумщини мають звання почесний донор. Почесних донорів відзначають нагородами. Вітання приймають і працівники центру. Директор обласного центру служби крові Наталії Трофименко вручають почесну відзнаку міського голови за майстерність. Ми дякуємо за вашу професійність, за ваше відношення до людей. І я думаю, що не дарма стільки людей і такі високі показники сьогодні у вашій роботі. Центру і справді, яким та чим пишатися. Минулого року було відкрито 3 відділення у Шості, Ромнах та Конотопі. А це обладнання на понад 6 мільйонів гривень і нові робочі місця. А головне – комфортні та безпечні умови для жителів районів. Сумчани ж у святковий день здають кров під звуки запальних пісень. Центр служби крові – одна велика єдина родина, а відтак прагнуть, аби донорам було безпечно і комфортно. Я хочу подякувати всім людям з великим серцем, які роблять цю добру справу. Справі свого життя почесний донор України Олександр Шаповал присвятив вірша. Прагне, аби якомога більше людей зрозуміло, наскільки важливо ділитися життєдайною рідиною. Стань донором, врятуй життя. Це гасло не забуду я ніколи. Потрібна кров, його, твоя, моя. Цілюща кров дитині онкохворій. Не відкладай на завтра ти цей крок, бо завтра може не до всіх прийти.
Не будь байдужим до чужого горя та подаруй краплинку доброти. Флешмоб «Голос крові. Ми українці», де будуть задіяні 500 дітей, відбудеться завтра о 14-й у провулку Академічному. А за годину в обласній філармонії розпочнуться урочистості та святковий концерт на честь Дня донора. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Сотні врятованих життів. Всесвітній день донора, який святкують 14 червня, для сумських машиновудівників – наче друге професійне свято. Більше 60 літ на підприємстві діє донорський рух, аналогів якому в Україні не існує. І з тими, хто багато років віддає частку себе для порятунку інших, спілкувалися наші журналісти. Те, що для інших рідкість, для них справа буденна. В цьому році для заводчан це вже 11-й забір крові. Усього ж запланували 24 донорські акції. Всі препарати крові, які заготовлені, ми використовуємо для наших працівників, якими цими препаратами вони користуються безкоштовно, працівники, члени їх сімей, а також наші пенсіонери. Донорський рух Сумському НВО, якому вже понад півсторіччя, постійно поповнюється новими активістами. Одна з них – Марина Каа. Зізнається, спочатку було боязко. Я вирішила спробувати для себе, змогу ли я. Ну, я змогла тричі раз. Бути корисною – саме цього прагнула Марина, ставши на шлях донорства. І це бажання у сумських машинобудівників – одне на всіх. Вийшло так, що дитині була потрібна кров. І з того дня я почав здавати кров. За понад 30 років донорства Олег поділився 50 літрами рятівної рідини і має намір робити це далі, як і всі причетні до машинобудівного донорського руху. Заводчанин Юрій Степаненко вперше спробував поділитися часткою своєї крові ще в армії, потім допомога знадобилася товаришу. Тепер, говорить, не щувся, як втягнувся. Психі складався свій колектив, ми, як би сказати, вже групою ходимо, ціленаправлено. Ми знаємо, що наша кров і її компоненти кому-то допоможуть. І так, може бути, так складеться в житті, що і кому-то із нас також ж прийдеться, і хтось здасть свою кров, спасе життя. Майже 450 літрів компонентів крові – такий цьогорічний внесок сумських машинобудівників у розвиток донорства. Людей, що носять почесне звання заслуженого донора України, на Сумщині зо 30. І 2/3 з них – вихідці сумського НВО. Протягом багатьох десятиліть сумське машинобудівне об'єднання утримує лідерські позиції серед донорського руху міста Суму. По суті, вони і започаткували цей потужний рух. І, звичайно, що Суми і мешканці міста мають пишатися такими людьми і таким підприємством, де ці традиції не тільки ось підтримуються, а постійно розвиваються і постійно долучаються нові люди. Своєю ж головною винагородою сумські машинобудівники називають сотні врятованих життів. Тож не зупинятимуться. Лише з початку 2018-го своєї небайдужості та активністю вони допомогли 25 жителям Сум. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. 14 червня – Всесвітній день донора, а Суми, як ніяке інше місто в Україні, причетне до цього свята. 190 донацій крові на 10 тисяч населення – унікальний показник як для нашої держави. Завдяки чому сумчани так охоче стають донорами крові? Про це наступний сюжет. У базі даних Сумського обласного центру служби крові понад 45 тисяч донорів – жителів Сум. Традиція ділитись власною кров'ю заради порятунку життя важкохворого кілька десятиліть тому з'явилася на двох найбільших підприємствах – Сумському НВО та Сумихімпромі. А сьогодні вже нові покоління донорів цілими родинами долучаються до благородної місії. Перший раз мені прийшлося здати кров ще в 1985 році, коли я був студентом аграрного вузу. Прийшов наш декан Качканян Роман Арменакович, прийшов і сказав, механіки, треба здати кров. Ну і ми всі групи 25 чоловік пішли здавати кров. Ми це робили неосознанно, ми потім знали, що нам після цього буде обід, буде два дні відгулів, і тому за це. А вже в настоящее время я це роблю осознанно, тому що хоч є таке велике бажання допомагати людям, і своєю, навіть і кров'ю. У лютому цього року місцеві аграрії з ініціативи Сергія Карпенка спільно з керівництвом Центру служби крові підписали угоду про створення банку крові для допомоги хворим дітям, важко травмованим та малозабезпеченим громадянам. У нас на сьогоднішній день вже є свій банк крові, в який здали більше, скільки у нас, 35 чоловік. В цьому році наш Центр крові приучився до акції «Кровомобіль для учасників АТО». Ми
понимаем, что на передовой идут на сегодняшний день боевые действия, и очень много наших ребят нуждаются в крови и нуждаются, ну, именно очень быстро и в больших количествах. Та найбільше тішить Сергія Карпенка, що у донорській справі його підтримує родина. Молодий парень попав в аварію, потрібно було срочно перелити йому кров. І от ми всі сім'єю підтримали. Муж сказав, треба. З розумінням того, що ти робиш добре діло, потрібну хвилину допомогти молодому чоловіку спасти його життя. Я здавала вперше кров. Родители постоянно сдают, но решила ж я поддержать родителей, не отставать от них. Ну, конечно, я хотела помочь кому-то, детям или просто людям, которые в этом нуждаются. Конечно, я очень боялась брать кровь, ну, с вены, но в центре крови они сделали все безболезненно, ну, я даже не переживала. После этого теперь я не боюсь туда ходить и буду ходить еще, буду помогать и поддерживать свою семью и помогать детям и людям, которые в этом нуждаются. Завдяки донорам у центрі можуть реалізовувати нові проекти, наприклад, заготівля аутоплазми, коли людина може здати плазму для власних потреб протягом 3 років зберігати її. Тут на постійній основі за допомогою кровомобіля препаратами крові допомагають пораненим у зоні АТО. Ми донору пишемо смс-ку: «Спасибо, ваша кров перелита пацієнту Д». Там ми не можемо писати його фамілію чи ім'я, опять-таки, з етичних соображень, але я вважаю це правильно. Чоловік бачить, що от моя кров сьогодні пішла в діло. Попавши в перший раз в наш центр крові, видишь, что здесь тебя встречают с большими улыбками, здесь и современное оборудование, здесь и люди, и те, которые встречают вас с душой. Сьогодні Сумський обласний центр служби крові втілений в життя зразок найкращих європейських стандартів безпеки, а свій центр фахівці називають «дім для донора», де він завжди бажаний. Тетяна Полозова, Сергій Митенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТВ. Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 червня. Сьогодні у випуску. Не ямковий, а капітальний. Сумщина отримала рекордні 457 мільйонів гривень на ремонт доріг. Грабіжник на колесах. У Сумах поліція затримала чоловіка, який зривав золоті прикраси жінок і тікав на велосипеді. Рятівна кров. Яскравими флешмобами і масштабними акціями відзначили День донора у Сумах. Не ямковий, а капітальний. Сумська область отримала від держави рекордні 457,5 мільйонів гривень на ремонт доріг. Роботи тривають по всій території регіону. Лише у Сумському районі капітально відремонтують 8 об'єктів. Детальніше далі. 1600 метрів якісного асфальтового покриття. У центрі Хотіні Сумського району триває ремонт вулиці Соборної. На даній ділянці буде влаштовано 2 шари з асфальтобетону, гарячої асфальтобетонної суміші. Нижній шар вирівнюючий, середня товщина 10 см, верхній шар товщина 5 см. Гарантійний термін 10 років даної дороги. Місцеві, які не пам'ятають ремонту доріг із 70-х років, коли трасу будували, не приховують радості. У мене своя машина неоднократно, я сам її ремонтував також, тому що тут і люди у нас бували, ще й колеса губили. Але зараз ми бачимо, що такого слою асфальту ми ніколи не бачили. Я не думав ніколи, що таке щось буде. Понад 10 тисяч квадратних метрів дороги укладають 15 працівників підрядної організації. На місці працює 10 одиниць спеціальної техніки.
це центральна дорога, це дорога, по якій їздять і ходять люди до всіх закладів, основних закладів. Наш ліцей, сільська рада, дитячий садочок, школа, тобто і найбільша кількість, багатоповерхові дому, найбільша кількість людей знаходиться тут. Але дорога із 73-го року фактично не ремонтувалася. До фінансування ремонту долучився і місцевий бюджет. Коштом громади встановлюють бордюри, роблять розмітку та монтують лежачих поліцейських. За всю історію нашої незалежності ніхто не уділяв внимання місцевим дорогам. Ну, зараз передали їх на баланс області, тому ви бачите нашу роботу. Звісно, все ми одразу не переділяємо, але у нас є хоча б можливість виділяти гроші на місцеві дороги. Посмотрите, якого качества вони роблять. Я лично за цим контролюю, смотрю, для того, щоб робили все по технології, вместе з начальником дорожнього управління, з Романюком ми тут. Цьогоріч на ремонт доріг місцевого значення виділена рекордна сума коштів, розповідає керівник обласного управління інфраструктури. 457,5 мільйонів гривень спрямував Державний дорожній фонд. Ще 40 виділять місцеві бюджети і підприємства. Це кошти Державного дорожнього фонду, який почав працювати з 1.01.2018 року. На цю дорогу, на цей об'єкт передбачено коштів в сумі 10 мільйонів гривень. Будуть виконані відповідні роботи з відповідною якістю. Крім цього, хочу сказати, що взагалі на поточний середній ремонт автомобільних доріг загального користування місцевого значення в області виділено кошти в сумі 230 мільйонів гривень. Ці кошти розподілені практично по всім районам Сумської області, і в кожному районі виконуються приблизно такі роботи. Якщо у 2017-му на дорожні роботи по всій області виділили 50 мільйонів, то цьогоріч 82 мільйони витратять лише на Сумський район. Під'їзд до села Безрик – це вже зроблена дорога. Дорога зроблена по селу Токарі. Дорога зроблена, один із об'єктів зроблений вже по Хатіні. Це другий об'єкт по Хатіні. Крім цього, по Сумському району будуть зроблені роботи по автодорогам Стецьківка-Терешківка, Галавашівка-Новосуханівка, низи Верхня Сироватка. І взагалі 8 об'єктів по Сумському району на загальну суму більше 42 мільйонів гривень. Це кошти тільки Державного дорожнього фонду. Державний дорожній фонд наповнюють із акцизного збору на пальне, митних платежів та штрафів, що автомобілісти сплачують за перевищення габаритних та вагових вимог. Цьогоріч на ремонт доріг місцевого значення із фонду виділили 50% коштів. У 2019-му фінансування зросте ще на чверть, а у 2020-му складе усі 100%. Тетяна Мастіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. З 1 травня почав діяти новий порядок призначення житлових субсидій. Тепер є три причини для того, щоб залишитись без знижки на комунальні послуги. Покупка на суму від 50 тисяч гривень, борги або помилка в декларації про доходи. Внаслідок такого перегляду, говорять юристи, без субсидій можуть залишитись 20% сімей, серед яких одинокі матері з дітьми. Державна допомога на оплату житлово-комунальних послуг – вагома підтримка для людей. Проте новий порядок призначення субсидій поставив під сумнів можливість її отримання одиноким матерям з малолітніми дітьми. Луїза проживає з трирічною дитиною у двокімнатній квартирі. Тепер, аби отримати державну допомогу, їй слід надати до Департаменту соцзахисту довідку про доходи колишнього чоловіка. У мене була субсидія, і на даний момент я ще являюсь малозабезпеченою. Но когда нам сказали переоформлять, я туда поехала в горисполком Харьковская 35. Мне сказали, что мне надо предоставлять справку о доходах бывшего мужа. Я официально в разводе. То есть, если он не работает, то значит мне субсидия не положена. Ну, у меня вопрос, каким образом тогда мы будем с ребенком проживать, то есть питаться и все такое. Вот. Правозахисник Олександр Соколов, до якого з таким питанням звернулося декілька десятків сумчанок, вважає, що у місцевому відділі соцзахисту невірно трактують порядок нарахування субсидій. За новими вимогами слід враховувати доходи всіх членів сім'ї, в тому числі тих, які проживають окремо. Та, говорить правник, посадовці поважають колишнє подружжя членами однієї родини. Мовляв, є роз'яснення Мінсоцполітики, але повідомляти про нього людям не поспішають, чекають оригіналу документа. У мене таке складається опасіння і впечатлення, що умисно затягується направлення цих оригіналів
на места. С какой целью? В лучшем случае это делается с затяжкой, чтобы люди не успели оформить с начала неотопительного сезона субсидию. А в худшем, возможно, эти разъяснения пришлют, может, еще осенью, чтобы люди вообще, в принципе, на весь неотопительный сезон не смогли оформить субсидию. Но где, знаете, вообще мораль? Как вообще правительство думает, что одинокая мать, которая содержит самостоятельно ребенка, будет оплачивать коммунальные услуги, будет оплачивать питание, одежду, подготовку вообще к школе? Ну, это говорит только о том, что власть на сегодняшний день не способна выполнять те гарантии, которые она декларирует перед незащищенными слоями населения. Тому Олександр Соколов підготував адвокатський запит та спрямував його до Мінсоцполітики, аби там надали завірену копію документу. Роз'яснення з підписом та печаткою передадуть до місцевого департаменту соцзахисту. Після цього, сподівається Олександр Соколов, питання будуть зняті. А одинока мати для отримання субсидії повинна бути надати лише документ, що підтверджує проживання з нею дитини. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Грабіжник на велосипеді. У Сумах поліція затримала 34-річного місцевого жителя, який щонайменше 7 разів зривав золоті прикраси жінок. Одна з потерпілих негайно зателефонувала 102, і патрульні затримали нападника з його залізним спільником гарячим слідом. Я йшла по труду в сторону второго училища і почувствовала ззаді, як хто мене тут по шиї, ну, царапает. Я повернулась, смотрю, ну, на велосипеде мужчина. Я поняла, что он хочет сорвать цепочку и схватила так за цепочку. Схватила за цепочку, и он тогда отсюда руку за крестик, сорвал крестик и уехал. Жінка не розгубилась і одразу зателефонувала 102. За кілька хвилин патрульні вже шукали нападника. Через 15 хвилин приблизно особу, схожу за прикметами, було зупинено на вулиці Холодногірська. Він рухався на велосипеді в бік Лужка. При поверхневій перевірці громадянин вів себе досить адекватно, спокійно, але наша підозра підтвердилась все ж таки, і ми побачили, що він намагався щось приховати. При більш детальній поверхневій перевірці було виявлено золотий хрестик без ланцюжка, який він намагався сховати. Затриманий своєї вини не визнав, мовляв, хрестик бачить вперше. Їхав домой. Откуда? Їздив к товаришу. І? Ну, не було його вдома, їхав домой. Ми встановили, задержали. Підозрення в кражі. По орієнтировці підхожу. У поліції встановили, це не перший подібний злочин сумчанина. Ним виявився раніше судимий, наркозалежна особа на даний час. Встановлено 7 епізодів його злочинної діяльності, проводяться слідчі дії. За даним фактом, сьогодні відкрито 2 кримінальних провадження за частиною 1 статті 186, тобто відкрите за володіння, грабіж. І на даний час також дана особа перевіряється на скоєння аналогічних злочинів, які були декілька днями раніше. Якщо вину грабіжника-велосипедиста доведуть, йому загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі. За матеріалами обласного управління Нацполіції – АТВ. Читали вірші, співали запальних пісень, писали картини і вручали нагороди. Яскравими флешмобами і масштабними акціями відзначили День донора в обласному центрі служби крові. Туди на донацію завітали і перші особи міста та області. На затишному і ошатному подвір'ї Центру служби крові свою діяльність розгорнула зразкова студія «Світ фарб». Її вихованці за допомогою художніх засобів прагнуть передати своє ставлення до донорства. Намалювала двох людей. Одна жінка, яка потребує крові, а інший чоловік, який може їй це дати. Кожна людина може врятувати життя другої людини, тільки здавши кров. Якщо на вулиці малюють, то всередині читають вірші. Мова – кров нації. Під такою назвою проходить віршований флешмоб. Бориса Олійника декламує Дмитро Будянський. Багата моя січ була не п'яним скопом, могутніми синами. І коли панічно борсалась перед врагом Європа,
Я вислав їх на смерть, щоб ми і вижили. Заради життя і порятунку жителів Сумщини Центр служби крові постійно влаштовує донорські благодійні акції, виставки робіт онкохворих дітей, конкурси для студентів. На черзі – масштабний проєкт, який реалізовуватимуть спільно з освітянами. В професійно-технічних навчальних закладах цей проєкт. Ми плануємо цей проєкт з керівниками органів управління освітою і плануємо з дітьми приводити їх на екскурсію. Ну, діти кров не можуть здавати, але навчити їх бути донорами, щоб вони передали цю інформацію, як це корисно для батьків, то ми цей проєкт починаємо. Донорство називають щоденним подвигом. Тих, хто прагне допомогти ближньому, у Сумах чимало. Не виняток і святковий день. Я бачу зараз поліцейських, я бачу зараз військових, я бачу зараз працівників Сумської міської ради. Мені дуже приємно бачити тут друзів, знайомих, і я думаю, це правильно. Наше місто є донорською столицею. Ми маємо сьогодні 190 донацій на 1000 населення, і це є найвищим показником в світі. Здати кров власним прикладом мотивує сумський міський голова, а також родина Клочків. Губернатор разом із дружиною не вперше виступають донорами. Дійсно, тут нічого нема страшного або якогось надзвичайного, але умови дуже комфортні, як ви бачите. Сумський обласний центр служби крові – єдиний в Україні, чия робота відповідає міжнародному сертифікату якості. А це – гарантія найвищого рівня безпеки і якості компонентів крові. Дуже приємно, що в Сумах є такий сучасний центр крові, є сучасне обладнання, де правильно організований процес донорства. І ті цифри, які ми маємо, офіційні цифри, свідчать про те, що сумчани відповідально ставляться до донорства. Тому що вже 4 тисячі мешканців Сумщини мають звання «почесний донор». Почесних донорів відзначають нагородами. Вітання приймають і працівники центру. Директор обласного центру служби крові Наталії Трофименко вручають почесну відзнаку міського голови за майстерність. Ми дякуємо за вашу професійність, за ваше відношення до людей. І я думаю, що не дарма стільки людей і такі високі показники сьогодні у вашій роботі. Центру і справді, яким та чим пишатися. Минулого року було відкрито 3 відділення у 6-му Нахтоконотопі. А це обладнання на понад 6 мільйонів гривень і нові робочі місця. А головне – комфортні та безпечні умови для жителів районів. Сумчани ж у святковий день здають кров під звуки запальних пісень. Центр служби крові – одна велика єдина родина, а відтак прагнуть, аби донорам було безпечно і комфортно. Я хочу подякувати всім людям з великим серцем, які роблять цю добру справу. Справі свого життя почесний донор України Олександр Шаповал присвятив вірша. Прагне, аби якомога більше людей зрозуміло, наскільки важливо ділитися життєдайною рідиною. Стань донором, врятуй життя. Це гасло не забуду я ніколи. Потрібна кров, його, твоя, моя. Цілюща кров дитині онкохворій. Не відкладай на завтра ти цей крок, бо завтра може не до всіх прийти. Не будь байдужим до чужого горя та подаруй краплинку доброти. Флешмоб «Голос крові. Ми українці», де будуть задіяні 500 дітей, відбудеться завтра о 14-й у провулку Академічному. А за годину в обласній філармонії розпочнуться урочистості та святковий концерт на честь Дня донора. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Сотні врятованих життів. Всесвітній день донора, який святкують 14 червня, для сумських машинобудівників – наче друге професійне свято. Більше 60 літ на підприємстві діє донорський рух, аналогів якому в Україні не існує. І з тими, хто багато років віддає частку себе для порятунку інших, спілкувалися наші журналісти. Те, що для інших рідкість, для них справа буденна. В цьому році для заводчан це вже 11-й забір крові. Усього ж запланували 24 донорські акції. Всі препарати крові, які заготовлені, ми використовуємо для наших працівників, якими цими препаратами вони користуються безкоштовно, працівники, члени їх сімей, а також наші пенсіонери. Донорський рух Сумському НВО, якому вже понад півсторіччя, постійно поповнюється новими активістами. Одна з них – Марина Каа. Зізнається, спочатку було боязко. Я вирішила спробувати для себе, змогу ли я. Ну, я змогла. Тричі раз. Бути корисною – саме цього прагнула Марина, ставши на шлях донорства. І це бажання у сумських машинобудівників – одне на всіх. Вийшло так, що дитині була потрібна кров. І з того дня я почав здавати кров. За понад 30 років донорства Олег поділився 50 літрами рятівної рідини і має намір робити це далі, як і всі причетні до машинобудівного донорського руху.
Заводчанин Юрій Степаненко вперше спробував поділитися часткою своєї крові ще в армії. Потім допомога знадобилася товаришу. Тепер, говорить, не щувся, як втягнувся. Псих, я сложився свій колектив. Ми, як би сказати, вже групою ходимо ціленаправлено. Ми знаємо, що наша кров і її компоненти комусь допоможуть. І так, може бути, так сложиться в житті, що і комусь із нас також ж прийдеться, і хтось здасть свою кров, спасе життя. Майже 450 літрів компонентів крові – такий цьогорічний внесок сумських машинобудівників у розвиток донорства. Людей, що носять почесне звання заслуженого донора України, на Сумщині зо 30 і 2/3 з них – вихідці сумського НВО. Протягом багатьох десятиліть сумське машинобудівне об'єднання утримує лідерські позиції серед донорського руху міста Суму. По суті, вони і започаткували цей потужний рух. І, звичайно, що Суми і мешканці міста мають пишатися такими людьми і таким підприємством, де ці традиції не тільки ось підтримуються, а постійно розвиваються і постійно долучаються нові люди. Своєю ж головною винагородою сумські машинобудівники називають сотні врятованих життів. Тож не зупинятимуться. Лише з початку 2018-го своєї небайдужості та активністю вони допомогли 25 жителям Сум. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. 14 червня – Всесвітній день донора, а Суми, як ніяке інше місто в Україні, причетне до цього свята. 190 донацій крові на 10 тисяч населення – унікальний показник як для нашої держави. Завдяки чому сумчани так охоче стають донорами крові? Про це наступний сюжет. У базі даних Сумського обласного центру служби крові понад 45 тисяч донорів – жителів Сум. Традиція ділитись власною кров'ю заради порятунку життя важкохворого кілька десятиліть тому з'явилася на двох найбільших підприємствах – Сумському НВО та Сумихімпромі. А сьогодні вже нові покоління донорів цілими родинами долучаються до благородної місії. Перший раз мені прийшлося здати кров ще в 1985 році, коли я був студентом аграрного вузу. Прийшов наш декан Качканян Роман Арменакович, прийшов і сказав, механіки, треба здати кров. Ну і ми всі групою 25 чоловік пішли здавати кров. Ми це робили неосознанно, ми потім знали, що нам після цього буде обід, буде два дні отгулов, і тому це. А вже в настоящее время я це делаю осознанно, тому що хоч є таке велике бажання допомагати людям і своєю навіть і кров'ю. У лютому цього року місцеві аграрії з ініціативи Сергія Карпенка спільно з керівництвом Центру служби крові підписали угоду про створення банку крові для допомоги хворим дітям, важко травмованим та малозабезпеченим громадянам. У нас на сьогоднішній день вже є свій банк крові, в який здали більше, скільки у нас, 35 чоловік. В цьому році наш центр крові приучився до акції «Кровомобіль для учасників АТО». Ми розуміємо, що на передовій йдуть на сьогоднішній день бойові дії, і дуже багато наших хлопців нуждаються в крові і нуждаються іменно дуже швидко і в великих кількостях. Та найбільше тішить Сергія Карпенка, що у донорській справі його підтримує родина. Молодий парень попав в аварію, потрібно було срочно перелити йому кров. И вот мы всей семьей поддержали. Муж сказал, надо. С пониманием того, что ты делаешь доброе дело, нужную минуту помочь молодому человеку спасти его жизнь. Я сдавала впервые кровь. Родители постоянно сдают, но решила, что я поддержать родителей, не отставать от них. Ну, конечно, я хотела помочь кому-то, детям или просто людям, которые в этом нуждаются. Конечно, я очень боялась брать кровь, с вены, но в центре крови они сделали все безболезненно, я даже не переживала. После этого теперь я не боюсь туда ходить, и буду ходить еще, буду помогать и поддерживать свою семью, и помогать детям и людям, которые в этом нуждаются. Завдяки донорам у центрі можуть реалізовувати нові проекти, наприклад, заготівля аутоплазми, коли людина може здати плазму для власних потреб протягом 3 років зберігати її. Тут на постійній основі за допомогою кровомобіля препаратами крові допомагають пораненим у зоні АТО. Ми донору пишемо смс-ку «Спасибо, ваша кров переліта пацієнту Д». Там, мы не можем писать его фамилии или имя, опять-таки, из этических соображений, но я считаю это правильно. Конечно. Человек увидит, что вот моя кровь сегодня пошла в дело. Попавший в первый раз в наш центр крови,
видишь, что здесь тебя встречают с большими улыбками, здесь и современное оборудование, здесь и люди, і ті, які зустрічають вас з душою. Сьогодні Сумський обласний центр служби крові втілений в життя зразок найкращих європейських стандартів безпеки, а свій центр фахівці називають «дім для донора», де він завжди бажаний. Тетяна Полозова, Сергій Митенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.